Можливо, так виглядає чоловічий рай. Так про єдиний на Поділлі музей футболу писало одне з газетних видань міста. А почалося усе більше 30 років тому. Тоді ж би народилася ідея створення такої колекції. Подивившись матч «Динамо Київ-Утрехт», значить, ця гра дуже мене вразила. Значить, я просто-напросто купив газету «Футбол-хокей», прочитав звіт про цю гру, і з цього, скажімо, все почалося. Потім придбав програмку з цього матчу. І, скажімо так, зародилася, не побоюсь цього слова, скажімо, велика футбольна колекція, яка знаходиться зараз на теренах міста Хмельницького. І от таким чином. Розпочалося усе з маленької колекції, яка, до слова, жила у пана Олександра вдома. З часом колекція поповнювалася, і у домашніх стінах їй стало затісно. Тоді й перебралися сюди. 30 квадратів – така площа музею. Від підлоги до стелі вщент заповнені футбольною атрибутикою. Не можемо все так от ми досконало показати, тому що десь по закуточках воно знаходиться, ну, скажімо, на тих квадратах, що ми маємо, стараємося відобразити все, але ну, не завжди вдається. Коли заходиш у музей, не знаєш, куди дивитися. Від усього просто розбігаються очі. Спочатку навіть і не помічаєш окремих експонатів. І лише з часом усе стає на свої місця. Кожен сантиметр цього музею облаштовано дбайливо, а кожен елемент підібрано з любов'ю та смаком. Буца Андрія Шевченка, футболка з підписом Анатолія Тимощука та оригінальні фото Валерія Лобановського. Кожен атрибут ніби підкреслює та доповнює один одного. І без нього загальна картинка, здається, не була б такою цікавою. Є буци Андрія Шевченка, Гусєва, Коваля, футболки з підписами Шовковського, Ярмоленка та інших. Скажімо, інших зірок українського футболу. Щоправда, для містян відвідини музею поки що недоступні. Справа у певних незручностях та незначній площі. Тобто, об'єктивно, екскурсії тут поки що неможливі. Можливо, колись ну, місцева влада нас почує, десь буде виділене місце під наш музей чи під ряд музеїв. І ми би, скажімо, прикрасили би своїми експонатами музеї, скажімо, футбольної атрибутики, футбольний музей. Якщо буде така можливість, то ми, звичайно, вийдемо, щоб кожен громадянин зміг побачити те, що, скажімо, бачимо ми. На 30 квадратах, каже пан Олександр, далеко не все, що хотіли би показати. Багато експонатів залишилися вдома, та й нові прибувають ледь не щодня. Тому, сподівається, незабаром переїде у нове, більш просторе приміщення. Тоді і відвідини музею стануть доступними для кожного містянина. Нині ж у музей шукають футболки місцевих футбольних клубів. Вони, каже засновник, прекрасно поповнять колекцію футбольної атрибутики. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ті8+».